На базарчику по вулиці Довженка санітарні лікарі взялися обстежувати умови торгівлі молочними та овочами. Продавці обурювалися прискіпливою увагою. Я починаю з мене. Так, я вже це звідав, телевізія заколебали мене. А у вас є документи супроводжувальні на цю продукцію? Є. А ви можете нам їх пред'явити? Зараз привезе хазяйка. Вона поїхала в Малинський базар, зараз приїде і привезе. Устрій, подождите. Один благоустрій виплатить? А що таке? І все? Нормально, а чому благоустрій? Документи, книг. Якою машиною ви сюди продукти привозите? Ну. Ви бачили свій транспорт? Ну і що? Ми таксі привозимо, і що? Другою машиною привозите? Конечно, это да. Вас не інтересує. А то, що все відкрите, дети кушають, правильно? І молоко, і риба, все, і сир, на все на одних кісах, правильно? Риба запах дає. Сир так кушать, і кушають діти, і зрості. А ви хочете сказати, в магазині там намного лучше? Не де ви миєте руки, як ви відпускаєте рибу і продаєте сир? У мене стоїть, вон, баклажка з водою. Подождіть. Правильні умови? Да. А на базарі не так само на житнім? Подождіть, на житнім ринку. Кожен кіоск на житнім ринку є умивальники. Да, що ви говорите? Миється з товарне сусідство при торгівлі. І при наявності навіть немає медичного огляду працівників. На житньому ринку документів на овочевий товар продавці не ховали. Є супроводжувальні документи? Звісно, є. Тільки взяли на аналізи оці редьку, огірки, там, що там, капусту. Держіть, моя медична книжечка. Третього ми з другого проведення. Огляд пройшли буквально місяць назад. Стараємося, що робити? Приємно насправді бачити, то, що у людини все легально, тобто перевірено, ми нічим не ризикуємо, в плані здоров'я це найдорожче. Це не ця політика. Проводжувальні документи. Лабораторія все тут перевіряє, це не супермаркет. Так, да, пожалуйста. Куток споживача, все остальное есть. Пожалуйста. Серце относится покупатель к нашему товару. А если говорят, что в супермаркетах там все идеально, нормально и качественно, а на рынке оно не такое, то вы извините, пожалуйста, просто берут за живое, задевают. Это все, что вот я неправильно сказала, неправильно. Ну, я не знаю, мне просто лично обидно за свой товар, потому что у меня красивая витрина, у меня качественный, хороший товар. Я знаю, що мене чоловік купив, я знаю, що він не отравиться, він получить удовольствие, коли він його з'їсть. Це все, що я можу сказати. Накупили ранніх капусти, рецьки та огірків і передали для дослідження в лабораторний центр. Вже за 3 години лікарі озвучили результати аналізу. Дослідження показали, що перевищення є. Ну, не їдять же їх кілограмами. Якщо немножко з'їсть дорослий чоловік, я не думаю, нічого такого страшного не буде. Але, тим не менше, звісно, вред організму приносить. Дітям категорично не можна давати ранні овочі. З'ясувалося, що і капуста, і редька із завищеним вмістом нітратів. Їх там майже наполовину більше. А от огірки в нормі. Свіжих салатів санітарні лікарі допоки не радять їсти багато. Лілія Аржанова, Дмитро Тітенок, телеканал СК1.